тону тут саме більше на дієті сидить. Це поза кадром відео, мафія. Це так махає, кліп знімає. Тако, дивись, ти можеш взяти цей макар і налати в нього. Звісно. Аліна, твоя задача зараз просто сидіти махати. Та я можу. Зараз, я отак зробив. Махай, Аліна, наливай. Аж плюка йде. Інтересно. Так, 12, 30. Всі втомлені, всі схарені, ми продовжуємо знімати мафію, поза кадром. Аліна, це ж бекстейдж, Аліна. Рвемо ці колготи, бо мене вже просто достали ці колготи, а ці колготи рвемо. Я хочу тут відірвати, коротше, щоб зняти як чоловік. Дівчина махає вілом. Дівчина махає. Це 2 часа ночі. Поза кадром. Мафія. Це вже час 30. 12 годин на зйомках. Це не сам так фокус був на Хеллоуін. Як підходити? Як правильно? Чуть-чуть дивись. Ша. Тут сторону. Цю? Да, о. І просто підходиш. Ставай? Да. Захочу знову. Ні, трішки. Ну, це у нас поза кадром. У нас 11-й актор. Самий найкращий зіграв в цьому кліпі роль. Браво. Давай. Та все, там не видно карт. Тільки без язика. Язик видно. Вище. Отак. Ще вище. Давай. Ще. Мержи. Молодець. Давай. Давай. Не в місті канчика, в кудирочку. Вище. Попади, пожалуйста. Ну в диру. Все, там була. Давай, верхушку. Це все десь в руку морцело. Ну ти косо, як ти футбол граєш? Падай на плече. Аліна. Аліна, маска. Давай. Відкриваємо. Ні, мені смішно. Не почула, так?